найкраще черрі від Дім і Сад Голдвін. Класичний черрі томат, але жовтий, солодкий і дуже смачний. Грони в нього бувають по 800-900 грамів і світяться, як маленькі сонечка. Міноприо – один з найврожайніших гібридів. Щільні 20-грамові плодики не розтріскуються. З метра його можна зібрати 18-20 кілограмів. Довгі грони з 20-грамовими помідорками класичного томатного смаку – це Міноприо. А ще його приморозки лустрійно взяли. Тутті фрутті. Якщо ви любите маленькі солоденькі помідорки, то тутті фрутті – це для вас. В мене він до середини жовтня буде. Звісно, в теплиці. Златовласка. Яскраві черрі помаранчевого кольору. При правильному догляді вони дають 16-18 кілограмів плодів з куща. Дуже солодкі, смачні, добре консервуються. І як цікаво вони виглядають у банках з соліннями. Пляжний черрі. Справжня томна красуня серед черріків. За смаком ці смуглясті томатики нагадують чорного слона. Солоденькі, але з кислинкою. А на вигляд, немов з відпустки повернулися. Райські свічки. Дуже оригінальний черрі. Зазвичай черріки круглі. А ці томатики вагою 20-25 грамів сливкоподібні. Смачні, плотненькі, з товстою шкіркою. Вони ідеально підходять для засолювання та маринування. А ще вони детермінантні і підійдуть тим, хто вирощує томати без опори. Щедрий старт від Дім і Сад.